Анастасія Вітюк з Красилова після 9 класу вступає до місцевого професійного ліцею на спеціальність кухар-кондитер. Їй навчатись 3 роки, говорить, за цим фахом нині працює її мама, і для неї кондитерські вироби теж стали улюбленою справою. Я вважаю, що в зараз світі ця професія дуже популярна і дуже корисна. Я думаю, що можу піти в якесь кафе чи десь в якийсь ресторан працювати. Валерія Своротнєва закінчила 11 класів, планує здобути професію кухаря. Їй навчатись 1 рік. Каже, її цікавить азіатська кухня, з цією справою планує пов'язати життя. Кухар, їсти хочеться завжди. В майбутньому я б хотіла працювати в якомусь закладі, можливо, відкрити свій заклад. Опит на здобуття випускниками шкіл робітничих професій збільшився загалом по всій області, говорить начальниця відділу професійно-технічної освіти обласного департаменту освіти Світлана Фіярська. За її словами, за місяць вступної кампанії місця державного та регіонального замовлення заповнили вже на 68%. Робітничі професії є затребувані, і якщо говорити в перспективі, вони є і добре оплачуваними на ринку праці. Відповідно, діти, багато хто бажає отримати саме робітничі професії, щоб вже в подальшому, після завершення навчання, мати можливість йти працювати. Слюсар, ремонтник – одна із професій, що мають найбільше місць державного замовлення в області. Перші заняття учні розпочинають в слюсарній майстерні. Ось це – опилювання металу. Деталь затискається в ось таких лищатах і спилюється напилком. Заступниця директора Красилівського професійного ліцею Тетяна Пташка говорить, робітничим професіям навчають безкоштовно, вступ – без іспитів. Зараховують, перш за все, абітурієнтів пільгових категорій. В тому році у нас трошечки було більше, ніж зазвичай. Ми зараховуємо навчання всіх учнів, які до нас приходять, але якщо, наприклад, їх кількість є більшою, ніж, наприклад, передбачено планом, то тоді для таких учнів проводиться співбесіда або дивимося на показники середнього балу оцінок. Одне із нововведень цьогорічної вступної кампанії, каже начальниця відділу професійно-технічної освіти Світлана Фіярська, електронні кабінети для абітурієнтів. Це дає можливість здійснювати набір, подавати заяви абітурієнтів, можливо, з окупованих територій, якщо вони не мають можливості наразі приїхати фізично і подати паперову заяву, або, можливо, якщо діти перебувають десь за кордоном. Обсяг місць державного та регіонального замовлення – приблизно 3,5 тисячі, як і торік, каже Світлана Фіярська. В області, за її словами, функціонує 23 заклади професійно-технічної освіти. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.